Ми взагалі не радимо вам нічого тут купувати, друзі. Знаєте чому? Тому що треба подивитись це відео до кінця і подивитися, це повний такий путеводитель по привозу. Тоді ви будете знати, де продають, які ціни, також номера телефонів, правильно? Да. І після цього приїжджайте на автовий привоз і все купуйте. Сьогодні 29 жовтня. Я вже кипарик надів, бо я вже так смотрю, я октябрь закінчується, не успіваємо. Всім доброго утра, міра. Тишини, дай Бог, тогда тож, блін, оно буде. Ми дуже сподіваємося на це, друзі. Ну, Санич. Що? Ну, сьогодні ми опт, ну, сьогодні 29-е. 29 жовтня, друзі. Сьогодні день народження? День народження Олексія Горбунова. Ми вітаємо, ми щиро вітаємо. В першу чергу здоров'я богатирського, крепкого, так, щоб можна було як і творчих успіхів. А ми знаємо, де він зараз. Я точно знаю, що він в Варшаві. Олексій, вітаємо з днем народження. Привіт. Привіт із сонячної Одеси. Завжди сонячної Одеси. Да, хоч любі, можна, один із любимих твоїх городів. Ну і чекаємо в гості. Да. Да. Ждемо. Ти ж знаєш, ми з тобою говорили, обсуждали эту тему, что ты приедешь, и мы немножечко тоже там... Пошалим. Ну а мы? Мы не тягнем. Их не тянем. Не тягнем за хвост. Не тянем. Бо собаки едят, не надо тянуть их за хвост. Пошли. Магия монтажу, друзья. И, по-перше, ніж ми підемо оглядати опт на привозі, дивіться, у нас є ось така коробочка. Дуже така вона... Увесіста, як то кажуть. І це подарунок від наших глядачів. Модестовичу вислали. Розповідай, хто вислав, з якими словами. Це Суми. Це Людмила. Не буду фамілію говорити. Людмила, привіт. Людочка. Я спеціально не говорив. Я посилочку отримав. Але ми з Сашою вирішили зробити розпаковочку. Це від тебе подарок. От як ти сказала мені лично в телефоні, говорить, благодаря Сан Санычу. Говорит, мы познакомились, она любит очень рыбку, оказывается, не только, а кефалечку. А. Вот. Дякую, Людмила, дякую за теплые слова. Ну что, Саня? И фирмовый нож Сан Саныч в деле. Ну что, робимо перший надріз. Давай. Так, раз. Два. Так, що ж тут? Зараз, Санечка, тут раз. О, так. О. Магія монтажу. Ну що, розпаковуй. Давай. Там. Там, таран, там, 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 да. Ух ти. Это, ребята, это Сум натуральное жареное масло. Домашнее. Ну давай, його треба обов'язково понюхати, бо воно має оно пахнути. Запечатано. Аккуратненько. Друзі, справжня смажена соняшникова олія. Це натуральне. Це якраз от сам салатик зробити. Ой, клас. Людмила, дуже дякуємо. Людочка, ми спасибо за подарок. Полюбляємо натурпродукти, це дуже круто, дякуємо. Що, Модестович, я розумію, що на привозі такої олії ми не купимо. Тому ми це все одразу кладемо в багажник автівки, п'ємо в кавоварах. Оператор, покажи кавовари. Це дуже класна кафейня, де можна попити і каву, і чай. Знаходиться вона, виходить, Преображенська і рог вулиці Високий переулок. Да. А привоз, да, у нас он поруч. І ми п'ємо чай і йдемо. Не запиваємо її. Ні. Ми зробимо, ми подивимося, до речі, що можна купити до салатика на привозі. О, да. Ну що? Не гаємо часу? Да. Що, друзі, трошки похолодало, скажімо так. Да, треба подивитися, що блин, скільки там градусів. Ну, ти ж подивись взагалі-то по температурі, що у нас там очікується. Так, ось тут є перчик одразу. Ух ти, це є селера. Доброго ранку. Скільки коштує? 55 гривень. 55 гривень. А скільки у мішку? Кілограм 15. Кілограм 15. Здравствуйте. 12-15. А що це ти перейшла? А що було ще? Интересно. Только сельдерей был в машинах. Да. А коробочки? А коробочки просто тоже продаются. Сколько зараз бананка коштує? Я не знаю, мы не продаем. Мы можем только покупать. А это тоже твоя? Сегодня
где не покупали, это 20 гривен. 20 гривен, это перчик, да? 20. Это вообще шикарная цена. Да? Да. Перчик, шикарная цена. Хорошего дня. Дякую. Так, ух ти, кабачок, шикарний, доброго ранку. Доброго ранку. Який один в один прямо. Скільки коштує? Ось? Да. 50-45. 45-50. Хто скільки дасть, да? Да. Добре. Цвітна так, капуста. Капусточка. Модестович, ти знаєш, а ну прикрися, як знаєш, отдам от цього лістика. Вот так? О, да. Ну лістик прям зачетний. Скільки вона коштує? 90. 90 гривень. Ну така прям, да? Клас. А этот не стандарт? Це не стандарт, це... 25. А як він називається, цей сорт? Так і є, кабачок. Кабачок, да? Да. Ну, просто где-то там... Що там мішало йому? А большие? Не, большие закончились. Є цибуля, да? 13. Цибуля 13. Цибуля тримається в ціні, да? Я бачу, що... Как бы... Будет повышаться. Буряк 16. Буряк, а морковка? 16, друзі, дивіться. Морковка 22. Це є. І морква 22 гривні. Что там у тебя еще интересного? Соленья, да? Да. Ну, рассказывай. Соленья, капуста. 60. А, вам что надо? Вот это мне... Помидорка. Сереж, дай курячок. Так, тут есть помидор 90. Это у нас перчик. Перчик да? Сколько? 150. 150. Это чеснок. 100. Кстати, Анна Валерьевна очень сильно любит моченый. 250. Ага. Огурчик. 80. Помидорка? 80. 70. И зеленая? 100. 100. Все не знаю, а кабак сколько? 15. 15, и той перчик? Подождите, перчик ну, дайте мне купить. Перчик, чудово. Вам хорошего дня. Спасибо. Гарные торговли. Так, ну идем далі. Да. Подивимось, что тут еще есть. Так, тут у хлопці диві, у мене бурі помідори. О, до речі, перчик. Доброго ранку. Скільки коштує такий перчик? 20 гривень. 20 гривень. Можна ну, стандартний. Такий, да. Такий прямо як відборка. Як треба. Дякую. Горький. Доброго ранку. Скільки? 70 гривень. Такий перчик. Помідорка. Скільки? 30. 30. Мені послышалось, теж 70, аж спугався. Кабачок? 70. Да. 20. 20. Кабак по 20. Перчик? 30. 30. Морковка? Морковка 26. Бурячок? 16. Бурячок 16. І пекінка? 35. 35. Цибуля ваша? Скільки? Цибуля 14. Цибуля багато. Да. І, знаєш, радує, що вона тримається в ціні. Зараз, да, до речі, ну, нету вот до речі, обов'язково спитаємо, скільки коштує картопля. Так, тут є, до речі, ось такий. А от картошка, така цибуля, кстати. Але йдемо, от картошка. Немає. Нікого, давай спитаємо. Так, лимонку бачу. Лимонка, що то здесь ще? Добрий день. Добрий день. Скільки коштує лимонка? 29. 29. А це сорт? Аризона. А Аризона? 28. 28. Тільки два сорти, так? Да? Так. Да. Откуда? Чернігов. Чернігов. Там старий. Да. С вами перепутали в Дюковском парке. Серьезно? Конечно. Вот, а вы что, вы автографы раздавали, да? А, только когда миллион долларов вам передали, да? Верните, будь ласка. А я по фотографии там стали. А, мы с вами тезки. Дуже приятно. Не теж. Ага. И что будет далее с ценою? Знак вопроса. Знак вопроса, да? Кто не знает это. Ну, картошки много или нет? Так а мы откуда знаем? Фермера ее прячут, поэтому цена и растет. Угу. Ага. Ну, кажуть, фермера кажуть, що немає, да? Ну, конечно, що ти йому? Ну, да. Під подушку залежиш. Ну, дивись, за тиждень ціна піднялась на декілька, на 3 гривні десь піднялась, да? Більше. Даже більше. Це 2 недели назад ще. 2 недели на тому, ні. На але я бачу, люди потрохи беруть, да? 23 місця. Тут різко 26, 28, 30. Угу. Обалдеть. Ну, лимонка хороша, ми бачимо це. Я смотрю, в розницю вже 40. Ну, естественно, якщо така ціна на опту. Так, вам хорошую торговлю. Да? И вам, ребята, удачки, всего хорошего. Дуже приятно тезка познайомитись. Приятно. Да. Так, что там далее, Модестович? Ну, идем да, так уже делится. По этому ряду, раз мы пошли. Давай подивимось, что тут. Посмотрим, что у нас здесь. Груши, капуста. Так. Всего дуже багато. Так. Здравствуйте. Доброе утро. О, Модестович, твой любимый магазин? Да, я люблю. Тут цены написали, чтобы не беспокоить.
Чистое здоровье 65-70, тобто розвит та опт. Да. Є ось така ціна, мед. Мед. Вон, те вже мед з раз, два, три, чотири вида орешків. Ага. Орешки такі 280. Эти, видишь, тоже 130, да, на опт, крупный, 140. Да. Так. Розвит. Что у нас тут еще? А, чернослив, я так понимаю. Да, 105 гривень кило. Там... И этот 150 гривень килограмм. 150. Это изюмы, орешки. Родзинки, кажут на них родзинки. Семечки. Ну, табаковое насіння є. 130. Таке, є чищене. Ага. Супер. Уже полюбляю такие, такие смаколики. Так, что тут? Что у нас тут? Доброго ранку. Скільки ваша капуста коштує? 30. 30 пекіночка. Зелена помідорка? 20. 20. Маленький баклажан 10. Ага. Крупніший 15. Тут 15, да? А этот перчик? 25. 25. Это прямо колерованный какой-то. Ага, классный. Да. І капуста, до речі, диви, яка вона іменно насичена зелена, бо вона, ага, буває така... Помідорка впала! Угу. Гарної торгівлі вам, дякую. Так, що у нас там? У нас там чин... Слухай, ну тут движуха, тут ящики. Пішли там подивимось. Так, що тут? Віногради. Ой, виноград є. Доброе утро. Доброго ранку. Почем виноград? 80 гривень. 80 гривень. Молдова, це, да? Це Молдова, да? А це? Это? Это Суручанский. Суручанский скільки? 80 гривень. Все 80 гривень, да? Откуда? С Молдавии ребята возят. Молодцы. Раз Молдова, то с Молдавии. А Суручанский, Суручан, правильно? Почем огурчик? 80 гривень. 110? 110? Ох, цена пошла. Прошлые выходные, по-моему, 85, что-то такое было. Скільки, 100? 110. 110. Кабачок? Кабачок? 40 гривень. 40 гривень. Айва? 50. 45. Это тоже ваше? Говорите. 80. 80 гривень. 35. 35. И это? Пекинка 35-40. А от чего зависит цена? От размера или от объема? Большая, меньше. Ага, велика дорожче. Да. А, нет, дешевше, да? Да. Велика дешевше. Ага. Мелкая дороже. Дороже, да? Дороже. Дякую. Хорошего дня. Хорошей торговли. Идем далі. Ось так загрузка робиться, друзі. Так, тут є слива. Ох, какой огурь. Доброго ранку. Скільки ваша слива коштує? 35. Коля, 35? 55. 55. Така, така? 40. Така 40. Венгерочка 40, да? Mm. Виноград? Виноград було 8. 8. Був по 80. Це Молдова? Так. Да. Угу. Дякую. Хорошої торговлі. Угу. Йдемо далі. Так. О, яблука. Наші любимі яблуки. Обожні ми цей прилавок, друзі. Тут все для людей. Доброе утро. Добрий ранок. Читайте, читайте. Извините, що помішав вам гроші читати. Так. Яблуко 25. 25. 25. Все по 25. І запах. Ти чуєш, який запах тут, ага, іде, да, від яблук? Ріхард. Ріхта. Все з синами, ви ж знаєте. Да, ми вже привикли к вам. Да. А нету этого. Семеринки нету. Семеринки? Вже закінчилось. Закінчилась семеринка, так? Да? Ага. Так, так. А перчик скільки острий коштує? 50. 60, да? А це салат чи що це так? Так, да, салат. Скільки салат? 10 гривень. 10 гривень пущек, да? Пущок. І укроп? 15. І укропчик 15. Ну там тут такий, слушай, 15 тут. Ого. А, це для засолки. Серйозний. Вам хорошої торговлі, як завжди. Так, тут грушки. Тут грушки. Доброе утро. Почем грушки? 25. 50. Такі 60, такі 50. Такі 50, такі 60. А эти? 60. 60. А 25 яка? А это що за сорт такой? Така маленька. Александр. Да? А що вона така какая-то? Ну, то є разнівая. Смотри, вона какая-то необычная. Ага, зимняя, а? Зимняя. Зимняя. Зимняя? Ага. Она ж прямо как... Интересный такой вид у нее. Звідки приїхала груша? Черновцы? Угу.
Дякую. Вам хорошей торговли. Так. Тут є картопля. Друзі, сонечко вже почало виходити, але я зранку надів кепочку, бо було так досить-досить холодно. Так, холодновато. Диви. Добрий ранок. Так, перчик скільки ваш коштує? 20. 20. Помідорки? 25. 25. Кабачок красивий? 50. 50. 90. Так, 50. Сколько? 95. 95 капусточка. Огурчик? Огурок? 110, да? Поднялся в цене. 110. По 10 было бы классно. Жиночка почула 10 огурок, нормально. 10, бура помидорка сколько коштует? 15. И такой перчик? 15. Это такой мини перчик. Да, да. Мечта. Хорошей торговли. Доброе утро. Грушка, добрый ранок. Сколько коштует? Почем грушка? 65. Такая 60. 45 и 75 сама. От 45 до 70, да? Да. Откуда груша? Черновцы. Черновцы, видишь, подтянулись, да. Сейчас, что картошка, что... Груша. Что груша. Вам хорошие дня. Дякую. Так, диви, тут есть помидорка по 10 гривен. Я так понимаю, что это, как то говорят, не стандарт. Есть вот такая зеленая. Картошки. До речі, картоплі дуже багато. Да. Добрий ранок. Ранок. Ви на картоплі вже? Так. Які ви молодці. І тут так, це вже, а ну стань туди десь посередині. Королева картоплі, диви. Ось так називаємо цей відос, диви. Вона була більше, коли голубіка була. Ну, слухай. Ну, і що з ціною на картоплі зараз? Така картопля в нас бюджетна, бюджет. По 15 гривень. О, є картопля по 15, але вона така дрібненька. Ну, середня, всяка. Так, да, є, да, всяка. Що за сорт? Ну, мікс, ну, так? Мікс, так. Да. Ага. І що є далі? Цей сорт називається Коломбо. Коломбо. Так. Угу. Вона жариться, не розсипається, хорошо вариться. І скільки коштує? Крупніше 27, більше 24. Угу. Тільки два сорти у вас, Коломбо і така і дрібненька, так? Да? Поки що іншої немає, так? Да? Звідки приїхала картопля? Ну, Вінницька мафія. Ну, мало, ну, знаєш, Вінницька мафія, вона повсюду зараз, знаєш, розширює свою сферу влияння. Хороші торговлі. І що, далі тепер картоплею, да, будете? Далі. Да, вон, груша є. А, ще одна вітрина. Да. Така шикарна. Саня! Та ти що? Ну, це груша. А скільки на весі, ну, мені цікаво. Я розумію, що на больших весах 800 грам. 80. 800 грам. 800 грам? 800 грамм. Да возьми шо? Ее в руку. Да ты что? Класс. Сколько такая? 80. 80. 800 грамм и 80 гривен. Так. Такая? Такая 75. Ага. Это? Горих 260. 260 горих. Хороший бабочка, да? Да. Угу. Ну и кабачок. То есть... Тут что-то тут... Сколько? Великий килограмм 20. Ага. 20-25 штучок. Ага. За штучку, так? Да? Їх на прикраси беруть, мабуть, так, да, більше? Так. Угу. Ну, ці всі гарбузи на кашу. На кашу. Вони всі їстівні, так? Да? І такі також вони їстівні? Ні, ці маленькі. Вони... Декор. Ага. Декор. Просто довго стоять. Ага. Клас. Ну, як завжди. Чесник. Чесник є? Тоже вінницький? Так, да, домашній. Скільки коштує? 90. 90 гривень. Клумачок чи кілограм? А скільки в клумачку? Два. Угу. Добре. Слухай, ну прям молодці. Вінницька мафія, вона розростається, бачиш? Да. Да. Вони рулять. А де ваші фартушки, Вінницька мафія? Ви бачили, що з м'ясного корпусу дівчина зробила? Ну, її подарили Вінницька мафія. Да? На копченості. На копченості. Вінницька мафія торгує по суботах. І вона там просто Вінницька мафія, там рулить. У вас тут привоз розділили. Ну, пора уже заводить фанаты. Так, давайте, фанаты, приходите, дівчатам даруйте щось з логотипом Вінницька мафія. Дякуємо. Вам хорошої торговлі. Йдемо далі. Ми пішли далі. Так, що тут у нас? Ось так можна кататися одразу, щоб забезжати. Ну, диви, картопля по 29, 27, 29 є? Да. Так, добре. Що тут у хлопців? У хлопців груша.
Добрий ранок, хлопці. Добре. Скільки коштує ваша груша? 75. 75? Ну, красивая груша. Смотри. Обнарядочка, шикарна. Обнарядочка прямо мне. Класная, шикарная. Ну и майже уже пуста. Они уже пустые почти. Угу. Стараемся. А яблоки когда? Вчера на яблоко, да? Да. Пока грушка. А как сорт называется? Ноябрьский. Ноябрьский. Бера Ноябрьский. Бера Ноябрьский. Дякуем, дякуем. Ну, как всегда, хорошей торговли. Угу. Идем далее, подивимось. Спробуем вот так швиденечко пройти. Раскрутиться. Так, Леночка, доброго ранку. Модестич, подходи поближе, чтобы Леночку было добре чути. Я сразу за масло. Да, масло, до речи, да. Скільки? 60 гривень літр. Будь ласка, кілограм. Ну, доброе утро. Майже, добре. Майже. Лен, ну гарбуз по що? 20. 20 гривень. Для того успеха. Молодець. Так, а я что-то не вижу крышечек. А, не достали. Продали? Ага. Что это такое? Вот так. А ты думаешь, чего торговли нема зранку, да? Давай, відпусти, відпусти. Так. О, Ліночка заказує, зібрала. А, ну, конечно. Вот так, масло. Так, Модесич, куди уходить масло, да? Да. Ти прийшов купити масло, а його нема. Тільки 5-літровочки. Ну, нам прислали масло? Да, да, ми з маслом тепер. Еще раз, когда ты будешь в следующий раз? В следующий раз я буду завтра. А масло будет, наверное, Алия будет на пятницу. Да. Ясно. Вот так, Модестович. Так, ну что, Леночки? Да, у нас сегодня мало, поэтому литрушечки позасал. Спасибо большое, хорошего дня. Всего доброго. Так, Леночка, рассказывай нам для опиум, для мужчин. Ну, что только для мужчин. Ну, женщины тоже любят. Ну, женщины любят, но в основном... Не надо все вот это на себя только натягивать. Да-да-да, вот это гендерное неравенство. Понимаешь, да? Это вот. Леночка, ну как это вот? Ну вот смотри, вот взял ведерочко. Спасибо. Так вот, на четверых. Не тресни 3,5 килограмма. На четверых. Некогда. Если еще под закусочку, то завтра просыпайтесь и ни одной морщины. Модестович походку и сам здесь, если треба. Я, кстати, сам делаю помидоры. Я просто знаю, что это такое. Если вас будет много, знаете, да, где я стою? Ну, естественно. Как они, как подходят иной за рыбы, там, кипали. Дайте 4 штучки кипали. Я так смотрю, ну, что там, то и 4 штучки кипали. Я говорю, у вас двое, да, двое. Я говорю, вот смотри, для меня 8 штук. Это сесть и покушать вечером? Ну, не каждый может. Я понимаю, но все равно ну, ты хочешь покушать, понимаешь? Аппетит растет во время еды. Знаете, надо всегда быть голодным чуть-чуть. Да-да-да. Так, Леночка. Да. Рассказывай. Это не наше. 50 гривен килограмм. Так. Капусточка обычная, квашеная тоже. Тут 3 килограмма, тут 5 килограмм. Так. Маринованная капусточка, пелюстка. 70 гривен килограмм. Есть килограмм, есть 2. Есть вот такой еще салатик, это маринованное. Mm-hmm. С перчиком 80 гривен килограмм, 2 килограмма ведерки. Бывают еще маленькие, но они улетают. Помидорка 60 гривен килограмм. Вот такое сатэ. О, я обожаю. Баклажанчики, ага. И перчик обжаренное. 80 гривен килограмм, 3 оно килограмма. Гостренькое? Не, оно сладкое. Ага. Остренькое у нас был огонек, но огонек уже тоже разобрали с утра. Швидко разбирает, да? Арбузики у нас есть 2 видов. Кто как любит, эти более остренькие, а эти обычные. Обычные. Эти маринованные. 80 гривен килограмм. Это ведерко 160 гривен, а это 200 гривен. Там больше по граммажу. Цветная капусточка 120 гривен килограмм, 240 за ведерко. Баклажанчики у нас здесь еще фаршированные. По 2 килограмма ведерки, 130 гривен килограмм, 260 гривен ведерко. А сколько там штучек? Когда как? Ну, приблизительно. Тут 4. 4, да? Да. Может быть и больше, смотря какие. Поменьше помочь, да? Огурчик. Огурчик маленькое ведерко. Люди приходят, спрашивают на салатик для оливьешки чистые. Все, 60 гривен ведерко. И побольше ведерки 80 гривен килограмм. И вот такие вот маленькие корнишончики 90 гривен килограмм. По 3 килограмма ведерки. Любые у нас вот аджика, перец, сладкий чили. И вот перец целый. 30 гривен
бутылочка. Да, и медик у нас есть, 80 гривен пол-литра. Разнотравье. Ну, что расплыла нам? Ничего не... Ничего не забыла, крышки достала. Спасибо вам. Да, ну хорошо, нет. Наприкинси номер телефона. Номер телефона. 937-9992. Что ты каждого раза разный телефон кажешь? Нет, один и тот же. Что в детстве? А, ну я в детстве. В детстве это была любимая программа моей бабушки. Жди меня. Номер телефона у меня на всю жизнь. Да. Так, хорошо, Леночка, что у тебя пока только вот это? Плануется, да? Что еще? Пока это, я не знаю, пока не буду загадывать. Ну, обычно, да, я думаю, что будет еще, как в том году, чернослив, бобы, то есть все по стандартной схеме. Но когда, не знаю, потому что пока места нема. А скажи, а что залею? С маслом. Масло, семечки в этом году мало. И если она есть, то там маленькая маслянистость. То есть, нету, нас... да, засуха да. была, оно ей не да, дало. Мы там семечку делаем два раза в неделю плюс-минус. И получается, что много заказов, и буквально за два дня мы сразу продаем. Я знаю, чтобы у нас было на субботу. А, субботы у меня не было. На воскресенье я была, вот сегодня я остаток продавала. Там кто, кому не досталось воскресенье, всех записала людей, привезла сегодня, всем раздала. Вы видели, девушка. Да. Девушка. Да, и вот пятерочки у меня там осталось, буквально 4 штучки. А на следующий раз точно будет на пятницу масло. А там как это? А? Масло. Масло 300 гривен будет, там 5 литров. Сырая семечка не рафинированная. Как бы пока так. Дальше, может, дай бог, будет чуть-чуть наладиться, но... Но пока но так, пока, да? Пока мы, как говорится, вот так, будем да? в колею, да. Все, Леночка, тебе хорошего дня. Спасибо, была рада вас видеть. Гарные торгівлі, да. Каждый день, кроме понедельника, до обеда. Ну, а тут дуже багато картоплі, Модестович, диви, яка просто. Вибір широкий. Ну, так, до речі, картоплі дуже багато. Так, хто б нам розповів там... ціну? Що, ми йдемо туди? Я б хотів би ціну дізнатися, на картоплю. Доброго ранку, скільки ваша картопля коштує? 30. А тут же, бачиш... Заряжають по 30. Ну смотри, вона теж адекватна. Вона різна, да, ми бачимо це. Ми це бачимо, Модеста, ще... От це от, типу лимонки, це, скоріше, дешевле. Це, мабуть, імпорт. Зараз зайшла ось та, якщо я не помиляюсь, Голландія взагалі. Да? От в тих сітках таких жовтеньких. Ну, я робив огляд той четверг на початку, і там була голландська, там була бірка. Ага. Може, це не вона, але дуже-дуже схожа. Тому і так. Ну, от вона, так. Да. Да, ось диви, ось є бірки. Диви. Бачиш? Голландія, це імпорт. Ну, може, не Голландія, але це імпорт. Таке також буває. Так, тут грушка у нас. Добре утро. Доброго ранку. Грушенька ваша? Така 75, така 65. 75, 65 і? І 45. Як сорт називається? Це все бере, да? Просто це більш... Да, да, да. А куди груша? Чернівців. Чернівців. А от машини з Чернівців, це все ви одною мафією їдете чи різні, так? Ні, ми поки Вінниця. Ні-ні, просто ми дуже багато спитали людей з Чернівців є. Ну я маю на увазі... Одна машина. Ви одним караваном їдете? Чи це різні, ні? Ні. 75-65. Морковка? А, морковка, де ви бачите? Ну купуйте по 75, теж нормальна ціна. Хорошо, вам хорошого дня, быстрее продаться. Дякую. Так, морковка мы почули по 25. Картошка почем? 28,30. 28,30? Це голландська, да, я так розумію? Це наша. Наша? А що це за сорт? Нєвка. Нєвка. Ага, скільки вона коштує? 28. 28. Лук? Цибуля? 15. І этот? Это 20, это проданий. Марс проданий по 20. І бурячка немає у вас, да? Ага. Добре, дякую. Ну, ось такий у нас краєвид. Краєвид на опт. Що ми десь кстати, от ці ящички, це з-під винограда кишмиша. Ага. Турція, коли присилає, то от вони привозять, і от люди покупають. Кому треба такі ящички, дзвоніть Модестовичу, він зробить. Ні, не треба мені дзвонити. Я просто говорю, що я знаю. Дуже багато грушин. О, яблука, давай спитаємо, бо яблук ми сьогодні мало питали. Доброго ранку, скільки ваші яблука коштують? Добрий ранок, які самі? Всі нас цікавлять. Фуджі 35 гривень. Фуджі 35.
Семеринка 35. Семеринка 35. Волден 30. Волден 30. Чемпион 28. Чемпион 28. Ну, яблоко крупное, смотри. Ну, оно хорошее, да. Яблоко. Такое Джона Голд. Джона Голд. 30 гривен. Тоже грамм 300, мабуть, да? Да. Ну, крупная, вся крупная. Більше може бути. Може більше. Звідки яблука приїхали? Вінниця. Угу. Грушка теж ваша? Скільки коштує? 80. 80. Крупна, така середня 70 і менше 60. 60 сам. Це бере ноябрьська. Угу. Добре. Тоже уже кто-то забрал. Такая 80, да, была? Крупно, бачишь? Вона вся одна рядка, да, йде? Одна рядка. Одна рядка, тут, може, десь є два ряди, а так одна. Взагалі. Ну, хорошие торговли. Зараз я бачу, яблок менше, чем груш, да? Щось я так... Щось так, да. Да, а чому так, не знаєте? Ще не сезон на яблоко? Ні, сезон є, але яблук небагато. Яблук небагато, да? Бо я бачу сьогодні якось груші більше, ніж яблук. Ну так мені візуально показалось. Яблук багато в цьому році не буде. Угу, ясно. Дякуємо, гарної торгівлі вам. Так, є перчик, але хазяїна немає. Тут також немає хазяїна. Бачите, пусто. Так, помідорка зелена. Скільки ваша помідора коштує? Нема нікого. Так, картопля. Доброе утро, почем картошка? Картопля тоже цены не может скласти. И это такие продавцы. Так, что тут? Ну, тут баклажан. Добрый ранок. Сколько ваши баклажаны коштуют? 20. 20? Есть баклажаны по 20. Чудово. О, до речи, тут яблочко, Модестович. А смотри, раз, два, добрый ранок. 4, 5, 6. Тут прям 6 яблок. Яблочный, а ты говорил, яблочный яблок, рай, нет? Да, можно так сказать. Можно. Сколько коштует ваше яблоко? Від 24 до 28. Что это за сорт? Ліголь. Скільки він коштує? 24. Ліголь 24. Це? Чемпіон 26. 26. Чорний принт 26. 26. Смотри, какой красивый. Ага. А що це за яблуко? Фуджі. Скільки? 28. Угу. А звідки приїхали яблука? Вінницька. Вінницька. Я знаю. Помідорки також бачу, да? Я так розумію. Скільки вони коштують? Вони продані були 25 гривень. О, будь ласка. Польова помідорка була 25, друзі, але вже продана. Ось так. І смотри, яка вона. А знаєш чому? Тому що хто рано встає, тому Бог дає. Вам хорошої торгівлі. Гарної торгівлі. Дякуємо. Дякуємо. Так, яблучка тут. Ну, тут немає. Тут теж немає нікого. Ну, я так понимаю, стульчики мы знаем. Да, дуже схожі на наших друзей з Вінницької мафії. Так. Доброе утро. Так, і що у вас тут? Яблочки, і грушки, і кабаки. Кабак. Тут полишало, я один остався. Ага. Місце мафіозі, можна так сказати, да? Так, ну давайте з картоплі почнемо, бо я бачу, що вона тут, диви, якась. Модестович, ти показував грушу велику, покажи цю картоплю. Ого. Ага. Картошка 26 може бути. Може бути. А що за сорт? Торнадо. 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 Звідки вона приїхала? З Прибалтики. Да ладно. Серйозно? А ну, давай, ну, Модестич, я зайду. Так. Я б зайшов би. Тобто, друзі, це імпорт. О, так, є вже. Є вже. Це вже імпорт, так? Да? Це імпорт, бо наші вже здалися. Ага. Бо хотять ціну, як за рідну маму. А як ви взагалі думаєте? Хотять ціну чи. І вона не вродила. Не вродила, так? Да? Тобто це все імпортна, да, картопля? Все. Бідку зриваємо, кажемо, що наша. Ну, я знаю, так. Да. Я бачив голландську. Голландію бачили, що да. Ну, що, смотри. Польща? Польща. Це вони вам говорять, що Голландія. Ні, я бачив. Я завжди кажу правду. Я в четвер робив огляд на ринку початок, і там була бірка Голландія. Я бачив. Ну, воно зараз, якщо немає нашої, то зараз імпорт поправить. Кабачок. Кабачок 15 гривень. Кабак це називається. Кабачок це той, що маленький. Так, да. Да. Я понял. Це теж лишили мені продати. Не знаю. Ага. Тоже, я заберу свині. Тож Литва? Ні, це наш місце. Слава Богу, да? Слава Богу. Груша? Груша 30. Груша 30. І яблучко, що це за сорт? 25-23 горіць. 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 Яблука теж дорожають. Ну, так. Да. Все дорожає. Скажуть, да, що ж всього мало. Дякуємо. Продавайте все і приїжджайте вам ще приводити. Вам хорошої торговлі. Так, тут у нас... Бачили, зварим картошку. Да. Так. Розкажете, як вона? Смачна? А, так, да, і до вас, так? Да?
Дякую. Ось така, друзі. Литовська картопля. Можна тільки собі уявити. Модестович, ти собі мог таке уявити? Диви, в Україні нема картоплі. Голландська картопля, литовська, будь-яка. Друзі, що коїться? Пишіть, будь ласка, в коментарях. А що ти хочеш? Якщо от йде, от нету риби. Нету риби. У нас ловлі нету. Там попадаємося по крохам, але все одно її нету, цієї риби. І що? Появляється... Естественно. Виявляється варіант імпорту, так. Це та ж сардель, та ж хамса, вона йде імпортна. Давай спитаємо, ось тут така помідорка. Нема кого. Бачу, там хазяюшка є, вона мала вийти. Доброго ранку, підкажіть, а скільки ваша помідорка? 25. 25 будь-яка? 22 слівочка. Слівочка 22, і бура, і... 5. Така 25. Ага. Червона 25, така 22, да? Перчик. Перчик скільки? 29. Айва? 22. Не наварюй, Модестович, вечно треба прилепить пару копеек. Що це? Айва 30. Слухай, Модестович, ну я пропоную, дякуємо, гарної торгівлі вам. Пропоную, як то кажуть, медленно, но уверенно, піти до паркінгу. До паркінгу, да. Подивимось, що там є. До речі, якщо мені не зміняє відчуття, інтуїція, у Анаса, мабуть, був день народження. Да. Бо щось я так в соцмережах бачив, він там щось з тортиком був, а там нічого не було написано, тому ми зараз якось так проб'ємо. Там, чи, Ну, ми зараз узнаємо. Так, да, ми зараз дізнаємось. Модестич, ти там що з погодою? Бо щось холодати стало. Давай можна тобі замовити нормальну погоду? Ну, сонечко буде. Буде, так? Сонечко буде. Все одно буде прохладно, вже 11-7 градусів ночі. Вот заморозки должны вот-вот быть. Как бы уже погода идет к зиме. Ну, 29 жовтня, друзья, что вы хотите? Уже когда-то, там даже лет 15 тому назад, ну я так плюс-минус, я не точно говорю. Да-да. Но в октябре уже в 20-х числах были морозы сильные. Там уже мог и даже снег был. Снег, да. Ну снег как снег, а морозы были сильные. Даже было такое время, я там помню, что 10-11 градусов мороза было. Да, мы да, еще да. Замерзали, потому что рыба замерзала. Ага. Вот. Ну, будем надеяться, что не сильно. Но сегодня прохладненько. Нет, прохладно. Я редко кепочку одеваю, надягаю, но сегодня решил, думаю, не буду мерзнуть, знаешь. Ну, 7 нафиг. Градусов было в 5 утра, 6-7, а по области, скорее всего, были заморозки. Хоча не було, знаєш, було не сиро, бо, знаєш, буває, що не дуже там холодно, але така, знаєш... Ну, сонечко зараз вийде немножко. Підемо, щоб ми не... Да. Сонечко зараз вийде, от тучки, ага. Правда. Вот. Ну, я смотрел сьогодні там стрім, у нас, як завжди, є люди, які ага. Знімають стріми моря, рассвет. Ну, море почало вже чуть-чуть шевелитися, то був повний штиль. Ага. А так немножко, смотрю, накат був. Ну. Ну і друге питання це ж риба. Чи є буде вона, риба. Чи що є, що буде? Буде які... много чого. Много. Дай Бог, щоб все получилось, много чого буде. На середу, ну, скоріше всього, на четверг. На рибний день, в четверг буде много видів риби. Дай Бог, щоб все получилось. Скажи свій номер телефона. 067-133-71-88. Кого цікавить морська риба, друзі, можете звертатися до Олександра Модестовича. Ну і також не забувайте підписатись на YouTube-канал «Доросла розмова», бо ми завжди робимо для вас дуже корисні та цікаві відео, як це і всі інші. І дивіться, ми вже прийшли у паркінг, ось так він виглядає, і ми йдемо всередину. Магія монтажу, і ми вже на другому поверсі. І зараз з Олександром Модестовичем будемо дізнаватися ціни у Мегі. Це магазин номер 9, хотів сказати. Так, що це таке, Мегі? Це ледяной салат. Скільки він коштує? 150 кілограм. 150. Ну, давай отак. Це рамен. Раменчик скільки? 180 кілограм. Айсберг? Айсберг 120 кілограм. Чисте здоров'я. Тоже стебель синдирей 120 кг. 120 за килограмм. Так, это у фризе, нас... салата фризе. Угу. 130 гривен килограмм. Так, этот? 130-150, как-то угу. Так. Это 15 гривен бучок, салат. Ага.
А этот 150, да? А это 150 весовой тоже, да. Ага. Весовой, так, я можно покажу. Это... Да. Один листик, ага. Чистенький, красивенький. Классно. Пахнет? Пахнет, пахнет. Тут дуже... Так, лучок. Лучок, 120 гривень кілограм. Угу. Це кілограм, да? Раз на самому по кілограму. Да, это кілограмовий. Угу. Мята. Мята 250 гривень. Угу. Базилик? Базилик. Базилик получается 300 гривен килограмм красный, а 450 зеленый. Ага. Ну, зеленого нету пока, да? О, забрали уже. Забрали. Розмарин? Это розмарин, тимьян, 300 гривен килограмм. Угу. Кинза 150 килограмм, рукола 230. Ага. Шаве шпинат по 150, 15 гривен бычок. Укроп, петрушка 120 гривен кілограм. Це зараз Україна, це ще вже? Так, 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 бабка, все. Ну і рози. Рози продаються? Ні. Це для красоти. Саныч, смотри, як гарно. Супер, ну це домашні, це дивіться, бачите, так? Так, домашні, спасибо. Так, це дуже круті. Супер. Так, ще я бачу, у вас є, як це називається, грін? Мікрогрін. Мікрогрін, так. Горох, горох. Горох, скільки коштує? 35 гривен. А всі от ці спеції, соуси? Так, да, соуси, спеції, перець, горки, острі. Домашні, це теж 50 гривень бутинка. Ага. Ось це, я так розумію, вже зібрані закази. Мегі, вам можна дзвонити, замовляти. Кажіть, да, номер можна. Телефона. 068-638-0877. Голос за кадром Мегі. Спасибо большое. До побачення. Хорошого дня. 39-й магазин, і Модестович вже ж тут. А я вже по грибочкам. Ага. Це ж, це що, це печериці, да? Да. Це вешенка, глива? Ага. Смотри. І скільки коштує? Это 120, я вижу. 120, це... Можна 100 гривень. Можна 100, то можна. А цей можна... 400, можна 380 гривень. Ага. Так. Це вже готове, це вони, да? Вже готові, мариновані, да? Можна... Тільки цибулечки, маслочка. Да, я знаю, що це таке. І по бажанню, да, все, і інше по бажанню. Так, є Что? Трошки... Грибочки. Грибочки, да. Скільки вони коштують сьогодні? 130 гривень. Ага. 120. 120. І 85 гривень. І 85 – це другий сорт, да, мабуть? Да, на шаурму. Друзі, всі, хто полюбляє шаурму, я знаю, що такі тут є, на шаурму є, до речі, от іменно є, шаурму. Телефон Наташин, да, даємо? Друзі, ви бачите на екрані номер телефона, дзвоніть, цікавтесь. Ви працюєте кожного дня? Да. До 17.00. Ну така красива дівчина, чого нам це завжди соромиться? Дякую. Стісняю. Дякую. Гарної вам торгівлі. Йдемо далі. Продовжуємо огляд. Модестович вже зайшов в магазин номер 9. Я його люблю. Арзу, доброго ранку. Доброго утра. Так, ну у тебе, як завжди, все дуже-дуже красиво. Прямо от любуєшся. Все різнокольорове, ти подиви. І асортимент. Асортимент дуже крутий. Давай почнемо розповідати. Батат? Батат є такий 110 гривень, ага. Імбір є 160 гривень, угу. Світі 130 гривень, 125 гривень. Угу. Чеснок чищений за кілограм 150 гривень, в одному упаковці 0,5. Угу. Полгода гарантія. Угу. Ананас такий красивий, королівський, 200, 210, 185. Ківі Голд где-то за кілограм виходить 285 гривень. Угу. Манго королевский 1300, прошу прощения, 2300, 2400, 2500, ага. Разные цены. Это, есть, да. Разные размеры. Вид размера, да. Да, по размеру отличается, по калибру. Обычный авокадо зеленый, 700 гривен, 800 гривен. За ящик? За ящик. Такие? 22-й хас 1200 гривен, штучка 53 получается. Лайм? Лайм 650, 600. Я за бачу. Кілограм где-то 150 получилось. Банан бачу. Банан. Банан 1250 гривень. Угу. Так. Ну і у тебе появились. Да. Це вже Турція, да, пішла? Мандарин, да, Турція. 90, 100, 88. Угу. Тобто мандарин від якої суми? Від якої ціни? Від... Где-то 85 починається і вище. Но поки Турція кисленька. Ага. Через пару недель вже буде. Вже набере вона сок свій, да? Да. Смак. Так, я бачу, є гранати дуже багато різних. Гранат, да, хороший, вкусний, реально красивий.
Очень вкусный гранат. Сочивин. Турция. Турция уже. Сколько коштает? За килограмм 110, 115, 120. Хас? Хас 1200 гривен. 16-й, 18-й калибр есть. Лимон вот в бумажных ящиках очень красивый. 65-70 гривен. Да, лимон как на картинке. Да, да, очень красивый. И они брызгают сверху съедобным лаком. Любой товар, вот фабрика турецкий, съедобный лак высыпает. Грейпфрут, мандарин, они всегда. И украшение теперь красиво становится, блестит аж. Ну и сберегается дольше, да? Да. Мандарин Южной Африки на сегодняшний день есть 130, 135, 140. Ихний сезон уже отходит они, поэтому цена поднялся. Шароны есть 145 гривен. Разные цены. Шарон 145, 155, 160, 170. Много видов есть его. Гранат Турция такой 115 гривен, реально красивый. На сегодняшний день самый лучший. Айва 110 гривен, Греция. Греция? Да. Киви? Киви 100-110. Зачем мандарин? Мандарины Южной Африки 135, 130, 140, вот так. Апельсин? Апельсин Южная Африка 80 гривен, 78. Так. Потом груша есть, конференция есть. Все она, да? Есть. Вот эта конференция, да. Сколько она коштает? 100 гривен. Есть вот, да, справа есть вот тот лукас круглый. Они похожи друг к другу. Цена экраны? 95 гривен. Грей? Грейпфрут Турция 80-85 гривен. Помело? Помело 130-125. Севера там бачу є. Стебель 100 гривен. І ананаси такі ж, так як... Ананаси простої, це 160-170 гривен. І я бачу тут, що за кішміш заїхав вже, кишміш, да? Кішміш, да, зимний варіант, запакований. Ага. 130 гривен. 130 гривень? Да. А этот? Кардинал? Кардинал 120 гривен. 120. А що це за сорт? А это полы? Этот узбекский дамский пальчик идет, они самые сладкие. Кстати, сладкие. Я его покупал в розницу. Да. Смачный? Они очень сладкие. Очень вкусные. Очень, да. Очень. И мне он удивил. Да. Реально, я его покупал в розницу, но я захотел. Ну и королек. Это бабочка королек называется. 80 гривен узбекская. Узбек, да? Да. Так, тут что еще у нас? Шарон. Ага. 160 гривен за килограмм. 160. Хурма? Хурма 85-90. Гранат? Гранат азербайджанский 80 гривен. Він має бути сочний, да? Да. Угу. Очень сочный они. Помидор Турции 90 гривен, перец красный 110 гривен. Такий? А, оба 110. Оба 110, да? Так, є ще чеснок, я бачу, є, да? Да, чеснок вот такой китайский 130 гривен, по 3 штучки упакованный. Самый 130 лучший... гривен за кило? Да. Ага. Це також він, да? Так, корінь селери? Корінь 58. Тобі можна дзвонити, да. Замовляти. Можна замовляти взагалі то, чого навіть немає, питати, коли буде. У тебе є доставка по Одесі. Да. Кажи номер телефона. 050-055-22-22. Дякую, гарного дня. Спасибо, хорошого дня. Шафран? Шафран. 22? 22. Що, підемо? Кофе. Кофе, так. Чай. Капучин. Потанцюємо. Потанцюємо. Йдемо. Йдемо, подивимося. Так, друзі, ось так виглядає. Гурт та роздріб. Доброго ранку. Доброго ранку. Слухай, нам почудилось, чи це правда, що у тебе день народження був? Ні. Ні? Був день народження? Фейк. Це прошле, да. Фейковий день народження? Привіт. Прошле – це коли? Это 6 марта. 6 марта? В прошлом году. А, ты 6 марта у нас, да? Ага. Скоро. Ты просто выложил ролик, да? Поздно просто. Просто поздно, да? Врет. Позднее зажигание? Врет он, блин. Да? Не, серьезно? Могу паспорт показать? Не, не. Показывай. Давай показывай паспорт. Давай. Давай. Потом покажу. Потом покажу. Да, да, да. Ты знаешь, Модеста еще строился в миграционную службу. Сосед, только я вам покажу, хорошо? Давай, Модеста, подивись, да, я издалека, я не буду. Ага. Давай. Так, зараз, друзі, бо... Да, бо... А нас виклав в соцмережах відео. Що там пишуть? Правильно? Шосте, да? Сосед? Так. Є довір'я. Все. Документи перевірені.
А Модестович-то думав чайку попити, да? Да. Давай. Забыл. Давай. А нас ты что? Американское молоко. Санечка, мені зелений чай. Зелений, да? Зелений. Да. Со спеціями сейчас есть. Со спеціями сейчас ты заделаешь, как треба. Да. Так, я бачу новинка, і це, до речі, дуже смачна тема. Це армянська, так, кажеться, штука? Ні, це один сусід азербайджанський. Азербайджанський, так? Це теж азербайджанський, домашній. Полкіло 250. Это сами делаем, пастила без сахара, яблочная, 100 грн, сегодня делаем, свежая она. Так, а сколько это коштует? Это 100 грн. Как называется? Я честно не знаю. Не знаешь, у нас орехами это всередине? Это орехами, да. Ну, я так и ел, мне казалось, что это армянцы. Ну, армян дела забрали, все делают. Да, я понял. Непонятно это же. Да. Так, что тут у нас, финики? Финики по 450, королевские финики. Получили... Курага. Курага. Свежая этого года, узбекская, натуральная курага. Покажи нам, какая курага свежая. Так, у тебя взагалі сколько ей видов? Так, я до речи, дуже полюбляю курагу. Курага очень полезная, она без сахара. Молодец, я люблю. Люблю. Да. Это узбекская, это натуральная, цього року без добавки, без ничего. А? Этого года. Вот, много видов. Есть еще на складе, еще не поставили. Это тоже этого року? Это прошлогодний. Этого года. Это дуже смачно. Это с косточкой, урук называется. Ага. Для сердца очень полезно. Давай. Делаю компот. Давай. Если очень корисно, мы это бери. Так, что... Там с косточкой аккуратненько сами. Это этого года. Недорого. 250 грн килограмм стоит. Ну, и смачно. Нормально, да? Вкусно? Сосед, будете с косточкой? Мы еще тут не съел. Так, расповедай, что у тебя еще есть? Еще пахово. Дай воду, Серёж. Сейчас поставим, да. Зараз Модестович дали воды. 160 грн килограмм. Есть полкило 90 грн. Там ключик есть, открутите ключик один. Да? Слушай, дуже смачный урюк. Вот прям после очень вкуса, после смак такой классный. Это очень полезно для сердца. Ну, у нас делают компот, пьют. Она очень вкусная. Класс. Конфет ассорти по 200 грн килограмм здесь. А ножичек? Это не продается, чтобы ящики открывать, поняли? Полкило 170, как Рафаэлла, есть с фундуком, есть с миндалем. Микс орешки жареный, соленый, по 300 грн. Фирмовый, бачите? Магазин Сафрана. Да. Король специй делает. А ну вообще, давай, король специй. Это наша работа. Есть еще у казинах получили, тоже свежие. 2 килограмма 400 грн, по 200 грн килограмм. Курага. Узбекская по килограмму. Дуже зручно. Идете в гости, например, друзья, взяли або курагу. Взяли то, что полезно. Да. Воно все корисно. Я зазвичай беру ось таку коробочку. Микс орешки, да? Да, это дуже круто. Да, недорогие. Еще что у нас? Кофе. Чаи еще. Чаи остался мало. Мужская сила. Сосед давно не покупал. Да, но он просил не наказать уже. Не знаю, что с ним. Да. Миндаль, шикарно. Сосед, будете попробовать? Сырой? Нет, это жареный. Да. Будете попробовать? Сейчас сделаем, сосед. Давай, Модестович, кушай. Попробуй. Не, это вкусно. Не, засмачь-то. Классно. У меня есть дома. Я брал себе. Так. Так, и... А дай мне абрикосовую косточку. Абрикосовую косточку. Где он? Это она. Это она, да? Ага. Ну, я разумею, что так. Кто тут працюет, ты или? Да. Так, вспомните, друзья. Вкус детства. Вкус детства. Да. Смак детства, друзья. Я тоже попробую. Давай. Ну, это сырой полезно. Класс. Ой, класс. Сколько она коштует? 200 грн за килограмм. Дуже много разных олей. У тебя есть оливковые. Это 200 грн пол-литра. Первый холодный один. Это у нас 180. Есть побольше 250. Класс. 250. Класс, какая краса. То, что сосед домой идет. Я к этому маслу так привык, Саня. Уже салат я ничего не добавляю другой. Сташка 500 грн килограмм. Американская. Ну сосед, и что? У меня для вас есть подарок. Ух ты. Да. Давай. Да. Дома будете этот. Борщ кушаете дома, да? Конечно. Да? Ложка для борща? Да. Лопаточки.
Это мне подарил дядя Олег. Он смотрит нас. Ага. Вас знает, нас знает. Он покупает у нас. Спасибо, дядя Олег. Ага. От души. Для Боша нормально? Вообще идеально просто. Да? Да? Сосед? Рыбу будет. Жарить, варить. Класс. Лопата. Будем спеть сейчас собрать. Нормально? Супер, давай. Класс. Вот так классно, да? Угу. Удобно. Да, тоже зручно будет. Прям да. У соседа специи тоже продаю, поэтому ну, я да. подарю. Тримай. Я вам сейчас дам домой заберу, и позже будете кушать. Супер. Так, ну ты король специй, тому... Да. Тому у тебя есть специи. Специи, да. Специи. Сколько різновидів у тебя специй? Видов 150, наверное. 150. 100-150, угу. Да. А ты не знаешь, где найкращую шаурму продают на Преображенский? На Преображенский? Да. Не знаешь ты, не де? Иди поздоровайся, друзья. Точно не їв шаурму. Я думал, у них ресторан. Ну, а что, он тебе скажет, что ресторан, да? Да. Это такой мини-ресторан, да. Яка точно адреса у тебя? Преображенская, 34, пасаж. Друзья, заходите в пасаж прямо с Преображенской, с ліворуч, да. Шаурма, та легендарная, яка облетіла весь интернет, набрала миллиарды переглядів. Да, килограммово она собой. А, кило 200. Кило 200, да. Вот так. А можно полтора сделать мне? Без проблем. Тебе 5, можно, 5. Хоть тебе 5. Можно, да. Шаурма с гранат, с груша, все с яблоком, все есть, да? Все. Все. С ананасом. Да. С яйцом. О, серьезно? Конечно. Класс. А виноградом тоже делать из винограда? Ну, если ты принесешь, можем сделать. Можно сделать и с арбузом. Все завернем, да? Да. Так, что, по специям, специи до шаурмы также есть, да? Ты тут берешь, да. берешь специи? Да, конечно, специи, масло. Здесь покупаешь, да? Да. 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 И что, нормально тут якость? Можно радовать, да? Рекомендуем только. Ага, супер. Спасибо. Есть еще у нас куркума настоящая, Саня. Если что, до речи, у меня заканчивается уже, треба у тебя буду замовить. Вот так хватит вам домой? Нет, это много. Ведро и ложка вот это. Это надолго. Так, зроби мне пакетик куркумы. Это та самая, да? Настоящая 100%. Ага. Как раз хотел тебе замовлять. Это мы сами мелим с корень куркума, чистая она без добавки. И сами тоже домой берем, пьем. Это очень корисно. И... Сосед, у вас есть дома? Есть. Саня, хватит, когда скажешь? Хватит, хватит, хватит уже. Все. Ты что? Все уже на пів року, мабуть. Я же не роблю шаурму, я дома використовую. Так, ну и у тебя есть... Що ми полюбляємо, це спеції до кави або до чаю. Тобто тут не просто можна зробити борщ, як ми казали. Чи... Да, зробиш мені, ось вже Модестович мені запарив чайок, і ти мені додаєш кардамончика трошки. Чай от души добавив. От души, да, такий буде крепкий, щоб я не уснув. Кардамончика і трошечки, може, ще гвоздички, да ще? Гвоздика, кориця, ага. Бадьян. Це для чаю спеції. Угу. Тобі можна дзвонити, все це замовляти. Можна замовляти оптом. Кажи номер телефону. 063-553-6424. Ти відправляєш по всій Україні? По всій Україні. Якщо людина побачила це відео і побажала відкрити такий бізнес, ти допоможеш? Той же день відкриє магазин. Той же день, так? Да? Молодець. Пусть сначала деньги покажуть, скажуть, да, скільки там да. деньги. Скільки є грошей, той же день відкриє. Да? Освоїмо любой бюджет, так? Да? Сначала йдемо, так, да, там салон Мерседес. Що, Модестович? Будемо пити чайок. Что-то у моего соседа сегодня настроение нет, он еще не проснулся. У него есть настроение, не. Добавить сюда сосед. Он про рыбу просто думает. Я его запитав, да рыба. Не, я рыбу уже перестал, не продаю. Да, понятно, думать, да. Думать, кстати. Саня, это чай со специи. Вот так супер. Пахнет, наверное, да? Пахнет. Ой, пусть понюхай. Ага, класс. Похоже на это, на борщ. Ну что, пьемо чай и каву? Что, Модестович, как у тебя враження от сегодняшнего базара? Та шикарный базар. Базар шикарний, але знаєш, мене ось ну, ситуація з картоплею трошки напрягає. Бо ну, диви, Україна, да? Житниця світу, як то кажуть, да, а картопля у нас імпортна, ну блін. Ну, а це, звісно, от цього нікуди вже тепер. Ми зараз вам покажемо, як сюди можна заїхати. Давай, дивіться. Пробіжимося. Ось це у нас в'їзд на паркінг. Тут заїжджає, тут взагалі-то люди не ходять, але. Ми з Модестовичем спеціально йдемо, щоб вам показати, як сюди можна заїхати, для того, щоб ви знали, як знайти паркінг. Бо дуже багато людей це питають. І ми зараз вам в режимі реального часу. Так, ось ця легендарна пальма. Бачите, да? Надпис «Паркінг».
Все ось тут. А тут и мы с Модестовичем. Так ось. Мы? Да. Вот уже, видишь, немножко солнышко уже вышло, и уже именно классно. Ну, до теми сьогоднішнього базару. Базар є, є все, що треба, але ну, от з цінами огірок, ти бачив, да, вже да, незрісно. Огірець вже 110. Да, він вже відходить. Помідори? Прошлий вторник ми 85. Да, десь так. 80-85, да. Ну, видиш, похолодало, як би. Помідора ще є, я ще полював помідора. До речі, ми капусти не бачили, да? Чи десь в одному і ми не спитали, да, скільки вона коштує. Пекінки багато, а ось таку ми щось не спитали. Ну, появиться. Ну, я все... думаю, що капуста не змінилася в ціні, бо так я по роздрібу бачу, що поки ціна тримається. Картошка піднялася, огірок піднявся. Груша, як була, так і груша, є. Груші... Яблука немножко да, піднімається. Груші більше, ніж яблука, до речі. Що, борщ набор, в принципі, ну, цибуля так, стоїть на місці, цибуля не рухається. 13-15, да, отак. Да, вона так і була. Ну, тобто, друзі, напишіть, будь ласка, ваші висновки, ну, як вам ціни. До речі, напишіть, будь ласка, з яких країн та з яких міст ви дивитесь наш огляд і які ціни у вас. Давайте просто порівняємо. Ну, да, покажу... Просто би було цікаво, да, навіть якщо да, да, з України, там, допустим, які ціни. Тільки пишіть, будь ласка, правду. Не треба от це, тому що мені, от не знаю, як Санычу, а мені дуже легко узнати. Я любому клиенту Украины, любого города, позвоню и говорю, пожалуйста, пойди на базарчик, посмотри, почем оно стоит. Ну, да. У меня эта возможность есть, потому что у меня рыбу берут вся Украина. Мы просим, да, чтобы, ну, мы відверто с вами спілкуємось, також цього намагаємось і від вас отримати. Ну що, друзі, а також ми чекаємо вподобайку. Ну, да, треба так. Ж вподобайку, так? Да? Ну, да. Якщо ви ще й досі не підписані на YouTube-канал «Доросла розмова», друзі, під відео є посилання, вірніше, така кнопочка, нажимайте на неї, там рядом буде дзвоник, також нажимайте на нього, для того, щоб отримати повідомлення, як на каналі появляється нове відео, а воно появляється регулярно. Якщо є побажання чи якісь особисті питання, ви бачите мій Instagram, пишіть мені в Instagram. І я відповідаю дуже-дуже швидко. Знаходьте Олександра Модестовича в соцмережах. Олександр Модестович в Тіктоці, в Інстаграмі, він там є. В Фейсбуці ти єш? Да? Єш також. Да. Єш. Єш. Він не може не їсти. Да? Сьогодні 29 жовтня. Ну, я скажу так, я поки не маю бажання знімати кепочку, бо все-таки вітерочок такий свіженький. Да, вітерочок дує з моря, немножко буде прохладненько, ну, я думаю, що... Ну что мы хотим? Ну, зима уже вот не успеем, ноябрь пролетит, да, и все. Да. Друзья, бажаем вам миру, счастья, любови и здоровья. Пока.